В усіх вищих навчальних закладах Донецької і Луганської областей відкриті освітні центри. Їх діяльність направлена на абітурієнтів, які проживають на непідконтрольній території, в сірій зоні, в Криму, та переселенців, які отримали такий статус з 1 січня цього року. Мета центрів – забезпечити цим особам вступ до українських вищих навчальних закладів. Тут можна проконсультуватися та отримати практичну допомогу. По-перше, ми сприяємо особам, які не мають атестату про повну загальну середню освіту або про базову середню освіту, в проходженні державної підсумкової атестації і отриманні документу державного зразка про базову середню освіту або повну загальну середню освіту. По-друге, абітурієнти, звернувшись до нас і склавши ДПА, вони зможуть скласти вступні іспити і за результатами цих вступних іспитів вступити до навчального закладу. Та слід звернути увагу, що вступити на навчання абітурієнт може лише до того вишу, в освітній центр якого звернувся, або ж його структурних підрозділів. У випадку ДОННТУ – це Покровський індустріальний інститут, Бахмутський та Константинівський індустріальні технікуми. Керівник освітнього центру «Донбас-Україна» детально розповіла про спрощений порядок вступу до українських вишів, на який мають право абітурієнти з зони АТО. Абітурієнти, вони складають державну підсумкову атестацію в центрі, проходять ДПА з української мови та історії України, і потім при поданні заяв до вищого навчального закладу вони складають один вступний іспит. Ну, спрощена процедура – це перш за все вступ за результатами вступних іспитів, а не за результатами ЗНО. Є й інші варіанти, як стати студентом вишу в Україні для таких осіб. Усе залежить від конкретної ситуації. Якщо вони якимось чином в минулому році мали можливість виїхати десь на територію України, скласти ЗНО, але вони склали один предмет так, з трьох або два з трьох, то в цьому році вони також можуть використати ці оцінки для вступу в вищі навчальні заклади. Освітній центр ДОННТУ розміщений на першому поверсі університету в аудиторії 1-109. До 12 липня він працюватиме в консультаційному режимі. З понеділка по п'ятницю – з 9 до 15.00. Після 12 липня почне приймати документи на вступ і працюватиме ще й по суботам. Більш детальну інформацію про роботу освітнього центру можна знайти на офіційному сайті Донецького національного технічного університету. Або ж за телефонами 062 39 2 51 99 та 066 185 74 31.